Вишиванки для найменших на Вінниччині. Новонароджені змінили пелюшки на український національний одяг. Свої перші вишиті сорочки приміряли 30 малят. Більше розкажемо у сюжеті. Це їхні перші дні життя і їхні перші вишиванки. Патріотичні сорочки, як у беріг, отримали 30 новонароджених вінничан. Подарунки до Всесвітнього дня вишиванки вручили діткам, що з'явились на світ передчасно. І наразі перебувають у відділенні інтенсивної терапії обласної лікарні імені Пирогова та малятам, які з'явились на світ у Вінницькому приватному пологовому. Вишиванки подарував Всеукраїнський клуб успішних жінок. Мамочка, ми вас вітаємо від клубу успішних жінок, від благодійного фонду, від наших всіх дівчат. Ми хочемо привітати вас з Днем вишиванки, подарувати вашому маленькому козаку перший оберіг його житті. І нехай він оберігає його все життя. Цього року це надзвичайно хвилююче, тому що це всі дітки війни. Тому що сьогодні в нас така складна ситуація в країні, і я можу точно сказати, що вишиванка буде для цих дітей оберегом. Я буквально сьогодні вночі в чергове приїхала з гуманітарною допомогою з-за кордону, і саме там я надягала вишиванку, і мені було надзвичайно приємно, коли до мене на вулиці підходили люди і говорили «Слава Україні!», я відповідала «Героям слава!». Сестрички Мія та Злата вишиванки отримали першими. Народились дівчатка завчасно на 30-му тижні. З'явитись на світ мали у рідному Чернігові. Проте батьки були змушені тікати від війни. Мама новонароджених каже, нині такий презент особливо цінний. У мене є, чоловіка немає, у мене є, в Чернігові залишилась, висить у квартирі, а в дівчаток немає, це будуть їх перші вишиванки, вони ж у нас теж україночки, теж за перемогу, то теж будуть вже вишиванка зустрічати. Ми одягнемо на перемогу, у мене ще старший син, то ми йому одягнемо на перемогу, обов'язково купимо. То так, чекаємо перемогу, вже вишиванка. Перші у житті вишиті сорочки. Сьогодні отримали 30 новонароджених. Молоді матусі відразу одягли подаровані обереги на своїх малят. Сьогодні в нас перебуває 19 діток, і ми всіх їх одягнемо в оберіг нашу вишиванку. У нас є дітки, які народжуються з патологіями. Це такі поспішайки, знаєте, вони народжуються від 500 грам до 1,5 кілограма, до кілограма. І в нас сьогодні такі дітки теж є в нашому відділенні інтенсивної терапії новонароджених. І оцей оберіг для них буде значимий, тому що їм ще стільки днів потрібно перебувати в нашому перинатальному центрі, щоб потім виписатися і піти додому. 19 травня у Всесвітній день вишиванки отримають сорочки і дітки з інших міст України. Матусі та лікарі вірять, вишиванка стане оберегом для новонароджених, адже прививати любов до рідної землі потрібно з пелюшок. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.